розпач, зневіра, відчай, безпорадність. Це не повна палітра емоцій, які у вас намагаються спровокувати ворожі ПСО та російська дезінформація. Логіка цілком зрозуміла. Який сенс боротися далі, якщо ніхто ні на що не може вплинути? Навіщо всі зусилля нашої армії, волонтерів та всіх небайдужих українців, якщо далі лише гірше? Так, крок за кроком Росія інформаційними засобами веде нас до повної деморалізації та припинення будь-якого спротиву. Погодьтеся, неприємний сценарій. І досягає його Росія, як і властиво її манері ведення війни, нечесними способами. У цьому випадку – фейками та маніпуляціями. Один із прийомів, яким послуговуються пропагандисти – розпалювання ворожнечі між народом і владою, між бідними і багатими. Наприклад, влада України нібито тотально корумпована і взагалі не зацікавлена у перемозі України. А багатії, мовляв, лише наживаються на українцях ціною їхніх життів. Одразу зауважу, критика влади цілком допустима, коли вона конструктивна, тобто присутні конкретні побажання, що варто зробити інакше, щоб, скажімо, ефективніше витрачати кошти з бюджету. Ми не можемо відкидати і факти корупції в Україні. Однак тоді, коли вони доведені, або принаймні є дані журналістів-розслідувачів про те, що ті чи інші підстави для звинувачення у корупції існують. А от російська дезінформація зазвичай послуговується цілковитими вигадками, жодних підтверджень яких не існує. Давайте подивимося на свіжі приклади. У грудні вже минулого року у мережі поширювали інформацію, нібито українці сформували великі черги з автомобілів на дорозі до гірськолижного курорту Буковель. Мовляв, замість того, щоб воювати, вони відвідують курорт. Утім, це фейк. Відео найімовірніше зняли взимку ще 2020-2021 року. І ось чому. На білбордах, зображених на відео, можна побачити текст «Бронюйте Буковель зараз» та обіцяну знижку у 30%. За цією фразою знаходимо компанію, реклама якої зображена на білборді. У соцмережах компанії рекламу з такою акцією та світлиною публікували ще у 2020 році. Водночас наразі на сайті компанії подібних акцій вже немає. Інший приклад актуальних фейків – щодо дітей міністра оборони Рустема Умєрова. У грудні у мережі, посилаючись на декларацію міністра оборони, поширювали інформацію, нібито його троє дітей мають громадянство США. Це теж неправда. Діти Рустема Умєрова після закінчення терміну дії закордонних паспортів отримали українські паспорти у посольстві України в США, де вони живуть ще з 2016 року, тому місцем отримання зазначена Америка. Діти міністра оборони мають лише громадянство України. Серед інших популярних нині провокацій, нібито елітні райони українських міст ніколи не зазнають обстрілів та ракетних ударів. Подібні відео зараз циркулюють у TikTok та можуть з'являтися також в Instagram, Facebook та на YouTube. Давайте назвемо цей тип маніпуляцій свідомим униканням ширшого контексту. Адже можна пригадати кілька випадків, коли представники влади та бізнесу постраждали від атак. Наприклад, у липні 2022 року у Миколаєві російський снаряд потрапив у будинок Олексія Вадатурського, власника однієї з найбільших українських агрокомпаній «Нібулон». Вадатурський разом із дружиною тоді загинули. Також на початку повномасштабного вторгнення одеський бізнесмен Андрій Ставніцер помітив через камери відеоспостереження, що ворожа техніка розмістилася на подвір'ї його будинку, на яку він навів ЗСУ і допоміг знищити російські РСЗВ. А під час масованої атаки по Україні 2 січня уламками ворожих ракет був пошкоджений дім депутатки Верховної Ради Кіри Рудик. Крім таких маніпуляцій, Росія також бере деякі дані, зі стелі. Наприклад, як у наступному фейку. У соцмережах поширювали повідомлення, нібито у держбюджеті України на 2024 рік заклали майже 19 мільярдів гривень витрат на Офіс Президента, які могли б витратити на оборону. Утім, це просто неправда. Згідно з прийнятим законом про державний бюджет України на поточний рік, на Офіс Президента передбачено 1 мільярд 100 мільйонів гривень, а для порівняння на оборону закладено майже 1 трильйон 700 мільярдів гривень. Це майже 100% доходів бюджету на 2024 рік. Інший приклад таких вигадок вже був спрямований на дискредитацію місцевої влади. Перед різдвяними святами у соцмережах масово поширювали дописи, нібито українська влада планує виділити на новорічні ялинки 609 мільйонів гривень. От знову таки, як так? Ці кошти можна було б витратити на потреби Збройних сил України. Утім,
Це теж фейк. Про такі суми на ялинки взагалі не йшлося. Ба більше, наприклад, у Києві ялинку встановили та прикрасили за кошти меценатів, а у низці міст, зокрема, у Чернігові, Чернівцях, Кропивницькому, Житомирі, Вінниці та кількох інших, влада взагалі відмовилася від встановлення центральної новорічної ялинки. До того ж, сума у 609 мільйонів гривень видається значно перебільшеною. За даними руху «Чесно», на святкування 2022 року 17 міськрад виділили з держбюджету понад 50 мільйонів гривень. Після початку повномасштабного вторгнення на встановлення ялинок та оформлення новорічних локацій для святкування 2023 року у 16 обласних центрах витратили 191 тисячу гривень. І наостанок ще один фейк, нібито перша леді Олена Зеленська ще 22 вересня придбала у Нью-Йорку прикраси Cartier вартістю понад 1 мільйон доларів. Це обурює, чи не так? Прикраси на 1 мільйон доларів під час війни. Росіяни постаралися над правдоподібністю історії. Мовляв, колишня працівниця ювелірного дому Cartier продемонструвала навіть чек, де було вказано, що магазин знаходиться за адресою 653 5-та авеню у Нью-Йорку, а дата покупки – 22 вересня 2023 року. За це працівниця Cartier згодом нібито навіть була звільнена. І все це неправда. Із соціальних мереж Олени Зеленської можна побачити, що 22 вересня вона перебувала з візитом у Вашингтоні, а пізніше прибула до Канади. Попри те, що фейк з'явився понад 3 місяці тому, його досі масово поширюють у різних соціальних мережах. Отож, щоб спровокувати обурення і відчуття зневіри в українців, Росія вдається до різноманітних маніпуляцій. Використання застарілих фото і відео, багатократні перебільшення чисел, особливо коли це стосується витрат з бюджетів, протиставлення різних верств українського населення та вибіркова подача інформації. Якщо ви помічаєте, що новина, яку ви читаєте, відповідає одній з цих ознак, це привід для сумніву у достовірності такого повідомлення і, звісно, для пошуку додаткової інформації. Довіряйте офіційним джерелам, шукайте правду та не давайте ворогу посіяти у вас відчуття розпачу.